Добрий день, Ігор Миколайович. Добре, здоров'я. Зараз ми знаходимося ось у умовах карантину, і ось закінчується навчальний рік в таких же умовах. Скажіть, будь ласка, які у зв'язку з цим особливості закінчення цього року існують? Ну, особливості, якщо можна так сказати, це просто форс-мажор, як ми закінчуємо в цьому році навчальний рік. Але все ж таки цей іспит ми повинні пройти вдало, особливо для наших школярів, а ще, якщо сказати, особливо для наших випускників. Це дуже важке випробування, зрозуміло, але ми його пройдемо, я розумію, для себе. Хочу наперед, скажу, побажати вдачі, як батькам, перше. І, по-друге, нашим випускникам, щоб все у них в житті склалося так, як вони задумали, як вони мріють, отримали належні свідоцтва про закінчення навчального закладу, ну і взагалі, щоб все склалося добре в житті. Ну, а тепер, відповідно до вашого запитання, як у нас буде закінчуватись навчальний рік. Нового я сказати нічого на сьогодні не можу, крім того, що ми самі чуємо, бачимо, отримуємо листи з Міністерства освіти, тим паче, що на сьогодні ще невідомо, коли закінчиться карантин. Але одне я можу сказати, що в цьому навчальному році учні за парти не сядуть, дистанційне навчання закінчиться, як і по графіку в школах іде, кожна школа вирішує закінчення навчального року педагогічною радою, як це по плану відбувається, виставляються семестрові оцінки, виставляються підсумкові оцінки, і таким чином діти отримують річну оцінку. До 15 червня всі документи, крім випускних, мається на увазі, будуть готові. Директора шкіл цю інформацію знають, вони повинні довести до педагогічних працівників, до класних керівників. Табеля учні можуть отримати в електронному вигляді. А вже 1 вересня, я гадаю, все буде добре, коли ми сядемо за парти, отримають вже на руки оригінали. Відповідно до 11 класу, до випускного, ЗНО буде. Від цього ми нікуди не відійдемо. Як воно буде проводитися? Як буде проводитись, знову ж, ми ще не бачимо, коли закінчиться карантин. Єдине, що я можу сказати, у нас сьогодні була нарада з департаментом і з'ясували одне, що орієнтовно, якщо закінчиться у нас карантин, ну, скажімо так, в червні, то 31 липня документи будуть уже у дітей і буде проводитись ЗНО. Якщо карантин буде продовжуватись, то десь 25 вересня документи будуть і буде проводитись далі ЗНО. Як, в якому режимі, в якому форматі це все буде відбуватися, я зараз не готовий сказати. І взагалі цим займається не відділ освіти, а Донецький регіональний центр оцінювання якості. Вони проводять. Ми даємо тільки можливість провести на наших закладах ЗНО. Єдине, я можу сказати, заспокоїти батьків, а педагоги про це знають, що коли будуть виставлятися річні оцінки, оцінка за другий семестр, підсумкові якісь оцінки, то вчителі попереджені про те, що лояльно виставляти оцінки, розуміючи ситуацію, і в бік дитини повинні дивитися. А вже це заплановано, коли сядемо за парти 1 вересня, кожна школа, кожний предметник для себе з'ясує, скільки годин треба виділити для того, щоб ті знання, які отримали діти під час карантину, дистанційно, щоб знову пройти цей матеріал, а наскільки швидко, наскільки скорочено, але його треба ще разочок, уже дивлячись в очі дітям, і щоб діти бачили вчителя, які запитання і так далі. Тобі ж підведу риску. Підсумкові оцінки ставляться
лояльна з поглядом на кожну дитину, розуміючи ситуацію, і з 1 вересня повтор цього матеріалу обов'язково буде. Це я хочу заспокоїти і батьків, і дітей, що як би там не пройшли, тому що ми розуміємо, не кожна дитина отримала максимум матеріалу і знань, які б вона могла, дистанційно мається на увазі, які б вона могла отримати в класі. Але якщо дивитися на статистику, ми всі розуміємо, що якщо дитина не хотіла навчатися в школі, то зрозуміло, вона і не хоче навчатися вдома. От. Ну, за моїми такими підсумками, десь, ну, у нас відсотків 15-20 дітей, які можуть і в класі самостійно, і можуть і вдома самостійно. З останніми дітьми треба працювати. І якщо в класі вчитель може якось посприяти тому, щоб дитина працювала, то вдома тут навантаження лягло на батьків. Тому батьки, коли побачили цю всю ситуацію, дуже багато і в мережах йшло, що, о Боже, що ж нам робити, як нам працювати. Таким чином, любі мої, ви бачите, що педагоги – це не тільки, можливо, прискіпливі люди, але це дуже важка праця. Скажіть, будь ласка, ось в умовах карантину довелося працювати у дистанційній формі, так, так. Зараз. Скажіть, чи є якісь напрацьовки, і що виявило, наскільки це ефективна форма? З приводу цього я хочу сказати слідуюче. На карантин ми йдемо не перший раз, але на такий тривалий – це вперше. І коли ми на карантин йшли, там неділя, дві-три, зрозуміло, дистанційне навчання було. Але це я не хочу і приховувати. Воно було таке більш для галочки. Не в тому, що це дійсно його не було, але завдання дали. Вчителі розуміли, що через дві неділі, ну максимум через три, діти прийдуть і десь щось ми встигнемо доопрацювати. Завдання давалося, зрозуміло. Але цей карантин, він показав, що ці варіанти вже, вони не на часі взагалі, вони не працюють. Необхідно виходити вже в онлайн, дійсно в режим, заходити, відпрацьовувати різні платформи, які, до речі, дякуючи, зрозуміло, можливо, і Міністерству освіти, можливо, і провайдерам, які дають можливість заходити на ті чи інші платформи. Тут уже залежить більше від вчителя, від того, наскільки він швидко пристосувався до цієї ситуації. От. І зрозуміло, що це я теж, не приховуючи, скажу, не всі вчителі це випробування витримали. Без лукавства. От. Але це нам дає можливість побачити, виявити оці зернятка, де добре все пройшло, тих педагогів. Цей досвід опрацювати, це і методичному центру роботи і так далі. У кого не дуже вдало цей процес іде, учителів, значить є час, тепер уже час, і вони бачать, що від цього нікуди ми не дінемося. Є час себе вдосконалювати і працювати в ногу. І з тими викликами, які нам зараз даються. От. Я хочу сказати, що дуже багато, ну, ще не на часі говорити результат, тому що аналіз буде трішки пізніше, можливо, тут в літній період ми проаналізуємо, коли карантин закінчиться, і ми від шкіл отримаємо інформацію, скажімо так, лідерів педагогічних, ну, хоча б лідерів педагогічних. А для інших це буде вже як стяг, на який треба взірець тримати. От. Але на сьогодні я можу сказати, що в усіх школах є такі лідери. У одних гірше, але є лідери, які на сучасному і достойному рівні ведуть свої заняття. Навіть мене здивувало, здається, основні предмети ми розуміємо. Тут як відпрацьовувати, тут більш така платформа серйозна. А от, наприклад, фізкультура. Трудове навчання. Я зараз не хочу називати прізвища, ці люди обов'язково будуть на устах, і прізвища я обов'язково скажу. Але є у нас такі педагоги, які
шикарно просто проводять уроки фізкультури дистанційно. Діти знімають ролики, як вони працюють, передають вчителю, вчитель оцінює їх. Тобі ж і діти зацікавлені в цьому. У них вже якісь змагання йдуть. А от ти бачив мене, от там я стільки разів там віджався від полу, чи зробив там щось таке. Ну, це здорово просто. І я радію, що у нас такі аматори і передовики є, навіть по таким предметам, що здавалося б, та ну що там, фізкультура дистанційна, як їм, але люди, які зацікавлені, педагоги, які зацікавлені, вони знаходять вихід, знаходять, яким чином держати зв'язок, і щоб діти отримали інформацію, і від дітей основне отримати інформацію. Так що, я гадаю, ми здебільшого витримуємо. Ну і є над чим бути працювати, зрозуміло. Тому що це вперше от таке для нас випробування. Ну, дякуємо за інформацію. Читайте «Діловий Слов'янськ», підписуйтесь. Дякую. Бувайте здорові.